Ірина прийшла на акцію нагадування про військовополонених зі своєю донькою. Жінка каже, чекає з полону свого сина. 11 квітня 22-го року він попав у нас в полон на заводі Ілліча в Маріуполі. Це ми його чекаємо. Останнє ми з ним переписувалися в інстаграмі, ми з ним не зв'язувалися. Останнє ми з ним переписувалися 10 квітня 22-го року. І більше ми про нього нічого не знали. Це 26 грудня цього року нам прислали відео, де він до нас звертається, що він жив, здоров, з ним все добре. Він чекає, що буде обмін і його повернуть до нас. 410 днів у полоні. Дружина військовополоненого Олена ділиться, чекає обміну. Прийшла на акцію, аби разом з іншими учасниками нагадати про героїв, які перебувають у полоні. Він був добровольцем. З перших днів війни він йшов захищати свою родину, по-перше, Україну, був патріот і дуже хочу, щоб він повернувся. Всі його чекаємо вдома. Це перша акція нагадування про військовополонених у 2024 році, зазначила сестра військовополоненого Оксана. Жінка каже, почали виходити на мирні акції у грудні 2023 року. Загалом це вже четверта така акція у Миколаєві. Оксана чекає брата з 17 травня 2022 року. Саме тоді він вийшов з Азовсталі у Маріуполі. Він був в Оленівці. Наразі він знаходиться у колонії на території Росії. Це станом на 6 травня 2023 року, як нам повідомили побратими. Наче ми іншими нічого не отримуємо, звістки від нього, тільки повідомлення від побратимів, які повернулися з полону. На місці події чергували представники поліції діалогу. За їхніми підрахунками, на мирну акцію прийшли 120 людей. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.